Тут концептуальне запитання. Катя Кравец вас питає, будет ли водка и сигареты дешевле при новом президенте и легализируют ли марихуану? Ну, такая напівжартома, однако, чи можна робити ось подібні прогнози? Как пел сошедший с ума Николай Расторгуев, мы будем жить теперь по-новому. А любе-любе-любе, да? А любе-любе, це мої. Жити по-новому в нас вже хтось обіцяв. Ми будемо жити тепер по-новому, да. Я не знаю про легалізацію. Як говорить мій друг доктор Комаровський, медицинську марихуану необхідно легалізувати. Я Євгенію Олеговичу Комаровському безоговорочно вірю. От я люблю доктора, і я йому вірю. А він є радником Володимира Зеленського. А він є радником Володимира Зеленського, і він людина, яка... підтримала Ігоря Смішко на президентських виборах, підставила йому плече, і я йому дуже вдячний за це, тому що він керувався виключно совістю своєю. Він дуже любить Ігоря Смішка теж, як і я. І Євгеній Олегович говорить, що медицинську марихуану потрібно легалізувати. І весь світ йде по цьому путі. Я підтримую його мнення. В Україні також це потрібно? Вважаю, так.